вас на телеканалі Миколаїв на годинку 8 ранку. Тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І до новин. Миколаїв чіпиряють до приїзду президента. Як у місті готувались до зустрічі, дізнавались наші кореспонденти. Біля набережної в рамках програми «Безпечне місто» монтують додаткові камери відеоспостереження. В началі набережної знаходиться камера, яка зараз на початку набережної зараз знаходиться камера, яка зараз доступна у публічному доступі у мережі YouTube. Вона ретранслюється, вона пишеться на сервери системи «Безпечне місто», плюс ретранслюється у мережу YouTube. Тобто, проаналізувавши дану точку, у даний момент часу ведуться підготовчі роботи для розширення мережі. Тобто так само будуть закриті камерами і продовження набережної. Ці роботи розпочалися кілька днів тому, тобто на поточний момент часу йде тільки прокладка лінії зв'язку. Тобто закінчені вони будуть через тиждень, десь так. Поряд з ними працювали інші люди. Керівник цих робіт не представився та відмовився від будь-яких коментарів, посилаючись на заборону розголошення інформації. Тим часом співробітники школи вищої спортивної майстерності прикрашали фасад будівлі. Заказ на сьогодні отримав. Від кого? Краски поїду. А зубу зустрічати? Яку? Ми не знаємо. Гаранта. Я так приїду. Ми не знаємо. Працювати розпочали сьогодні. Кажуть, напередодні літа тьмініє фарба, тож вирішили оновити кольори. Просто світа стали неяркі. Ми вирішили зробити яркі. Все-таки ж літо. Роботи ведуться не тільки на набережній, а й на всіх можливих локаціях, де має бути президент. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького зібрала миколаївців на презентацію «Дует». Свої книги представили дві авторки. Там побувала і наша Олена Міщенко. У читальному залі бібліотеці відбувається презентація книг двох жінок – історика і поетеси. Обидві збірки присвячені Україні. Це презентація, знову ж таки, презентація дует двох книжок. Ольвія – це Україна Надії Максимів, пані Надія, місто Львів. І збірка поезії «Служити Богу й Україні» поетеси Тетяни Домашенко. Надія Максимів, черниче ім'я, сестра Володимира, має ступінь магістра релігійних наук, а у письменницькому доробку – праці з історії України. Чому корінна львів'янка зацікавилась Ольвією? Що мене зацікавило, ваш сусід з Херсонської області Василь Хитрук, котрий досліджував історію прадавньої України, її шматочки в різних куточках Європи. Він написав чудову книжку «Золота булава». І там була одна дуже інтригуюча інформація, що, можливо, на Миколаївщині була стародавня Троя. Це мене настільки заінтригувало. Так сестра Володимира вдруге опинилась на Миколаївщині. Каже, давньогрецьке місто підкорило своєю атмосферою. Я була незмірно вражена цими місцями. В мене викликали такі, якісь такі містичні почуття. Я так полюбила Ольвію, вся наша група, що ми просто серцем прилинули до неї. Дивлюся в небо, дивина, там, недосяжно та городні, кружляють сотня голубів. Мов тих качат обняти хочуть, підняти душі в голубінь, бо втім уже закриті очі. Небесна сотня, люди, із серця вирвалось вулканом. Небесна сотня йде в віки. Так, несподівано, неждано. Київська поетеса Тетяна Домашенко цим віршем започаткувала вислів «Небесна сотня». До Миколаєва привезла нову поетичну збірку. Я презентую книгу, яка ще не вийшла, яка тільки має, є один примірник цієї книги – «Служити Богу й Україні». Це об'єднані дві книги – «Небесна сотня воїнів Майдану», яка в 2014 році вийшла, і «Ангели-охоронці». І додані нові, багато нових поезій. І ця книга, вона об'єднує духовно-патріотичну поезію. І там майже 400 сторінок. На запитання, чому віддає перевагу патріотичній ліриці, Тетяна Домашенко відповіла власним віршем. Тому що я зліплена вся з України, і Україна вся до крапельки в мені.
Я вже стільки просто живу цим. Я захворіла Україною. Мені болить її сльоза. Уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною. Ті рани зорями в мені. Без цього болю вже загину я. Нічим не вилікуюсь, ні. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.